Власну колекцію мікромініатюр митець Костянтин Сапожко створював протягом 6 років у вільний час. Поштовхом стали відвідини музею мікромініатюр Миколи Сядристого в Києві. Першу фігурку унітаз з бачком зробив у 2013 році, коли працював модельником на Славутському комбінаті «Будфарфор». Я просто беру перед собою там частинку гіпса і я починаю її крутити. Що я можу в ній побачити? Наприклад, взяв більший кусочок, я можу щось побачити інше, щось цілу композицію. Взяв щось менше, може щось окреме, якийсь бути елемент. Прометей в мініатюрі з'явився у митця випадково. Планував зовсім іншу фігурку. Коли я перерізав частину тіла, в районі ребер виявилась повітряна порожнина в гіпсі. І я зразу сказав, що це має бути Прометей. Раз там є порожнина, то буде Прометей, який там без печінки в скелі прикований. Минулого року Костянтин почав створювати мікромініатюри з графіту. За 1,5 місяці їх з'явилося 10. У планах створити ще хоча б 20. Найбільше часу він витратив на створення замка в замку. Вони не роздільні. Я брав сам графітний олівець, очищав його, і там своя якби комбінація була рухів для того, щоб створити сам замок, замкнутий в замку. Отак. То 20 хвилин мене орієнтовно пішло. Костянтин Сапожко планує попрацювати над створенням мініатюрних архітектурних пам'яток України та світу. Я вже почав, в мене є одна робота, це Тріумфальна арка, це що в Франції, в графіті одна. Далі можна було б зробити серію іменно саме архітектурної спадщини. Хотів би ще б створити Острозьку башню і матір. Родину мать. Відтворити ту роботу, яка є у Хмельницьку. Це наш костел. Костел Святої Дороти. Наразі вирішується питання про створення постійно діючої експозиції музею мініатюрної скульптури в Славуті. Для цього митець створює спеціальні експозиційні куби з підсвічуванням. Не кожен побачить те, що я хотів передати. Тому що гіпс він зливає. А світло надає форму. Світло формує форму. І з цією метою були створені от іменно цих 30 відповідно 30 гіпсових фігур, то я створив відповідно 30 кубів, щоб можна було їх підсвічувати. Мікромініатюри митця можна побачити 2 червня у Славуті на Центральній площі, де проходитиме День вуличної музики. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.